Сьогодні, 23 вересня, в Ужгороді відбулася робоча зустріч міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби з міністром зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини Петром Сіярто. З нагоди зустрічі двох міністрів угорська екумінічна служба допомоги привезла на Закарпатті 50 апаратів штучної вентиляції легень. Зі слів очільника області Олексія Петрова, апарати розділять майже по всім медзакладам області. Це, звичайно, суттєво збільшить нашу лікувальну спроможність в боротьбі з вірусом. На жаль, світ продовжує боротись з небезпечною хворобою. Вірус не має ані кордонів, ані національностей. В подоланні спільної біди ми об'єднуємось. І це черговий захід. Це як приклад дієвої співпраці. Після офіційних перемовин міністри поспілкувалися із пресою, де зазначили, що завдяки зустрічі уже вдалося досягти певних домовленостей. І надалі співпрацюватимуть над тим, щоб дійти згоди у трьох важливих складових для обох країн – із питань національних меншин, питань освіти та транскордонного співробітництва. У нас, як ви знаєте, дуже інтенсивний і насичений діалог з моїм угорським колегою, мета якого – це забезпечити насичену, динамічну і результативну взаємодію між Україною та Угорщиною. І не буде перебільшенням сказати, що ми вже багато досягли у цій сфері. Сьогоднішня наша зустріч продовжила цю традицію результативності. Ми теж досягли декількох домовленостей. У свою чергу Петр Сіярто додав, що стосунки між двома країнами завжди були тісними та результативними. Лише за останні 6 років Угорщина інвестувала в розвиток Закарпаття 90 мільярдів форентів і готова надалі співпрацювати на благо обох країн, сподіваючись таким чином відстоювати права нацменшин Закарпаття. Варто сподіватися, що наша співпраця сприятиме комфортному проживанню закарпатських угорців на території України і забезпечуватиме їм права, які закладені в законодавстві Європейського Союзу. Ми сподіваємося, що всі перемовини такого роду вестимуть нас до кращого розуміння тих питань, які сьогодні потребують вирішення. На завершення міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба відзначив, що під час зустрічі з угорським колегою Петром Сіярто вдалося вибудувати позитивний діалог. Тож сподівається і надалі співпрацювати задля конкретного результату, коли обидві країни виграватимуть від співробітництва, а не програватимуть від конфронтації.